Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Москва визнає вибори у Донецькій, Луганській народних республіках. Про це повідомляє прес-служба МЗС Російської Федерації. На запитання журналіста про те, чи є на Донбасі особи, з якими Росія може вести діалог, Лавров відповів, що бачить такими спонтанних лідерів самопроголошених республік, які є партнерами в контексті мінських домовленостей. Очільник міжнародного відомства наголосив, що так звані вибори, які проведуть на території самопроголошених ЛНР і ДНР, будуть важливими з погляду легітимізації влади. Ми вважаємо, що це одне з важливіших направлень мінських домовленостей. Тому ми чекаємо, що ці вибори состояться, як і уславлювались в мінському документі. І ми ці результати, звісно ж, признаємо. Розраховуємо, що волеизъявлення буде свободним і що ніхто ізвні не попытається його сорвати.